У ЧНУ імені Петра Могили стартувала 25-та всеукраїнська щорічна науково-практична конференція «Могилянські читання-22. Досвід та тенденції розвитку суспільства в Україні, глобальні, національні та регіональні аспекти». Традиційна загальнодисциплінарна конференція відбулася 10 листопада з нагоди Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку. Розпочав конференцію ректор університету Леонід Клименко, закцентував увагу на незламності та відважності миколаївських науковців. Наша держава, наука, прогрес рухалися вперед. Гостем зустрічі став миколаївський міський голова, випускник Могилянки Олександр Сянкевич. Нещодавно я почув таку тезу, таку класну від Сергія Притула. Якщо російська культура, там Пушкін, Бунін, Лермонтов і всі інші ці хлопці, вони настільки високоморальні і висококультурні, то як нація, яка виросла на цих творах, могла стати такими тварюками? Також з нагоди Міжнародного дня науки Олександр Сінкевич нагородив почесними грамотами Миколаївської міської ради викладачів та співробітників університету. Разом із ректором Могилянки Леонідом Клименко вони вручили співробітникам ЧНУ імені Петра Могили грамоти від Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Алла Коваль, виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва ЧНУ імені Петра Могили, зазначила особливості проведення могилянських читань цього року, а також подякувала за невпинну роботу кожного науковця. Подякувати всім нашим науковцям, вченим, науково-педагогічним працівникам, всіх, хто забезпечує діяльність університету. Юрій Котляр, перший проректор Могилянки, розказав учасникам заходу детальніше про історію Миколаєва, воєнний аспект 19-21 століття. І складний час, я б його назвав історичний час, ми повинні розуміти, що всі процеси, які відбуваються зараз, мали певне своє якесь переломлення в минулому. Нагадуємо, що триватиме конференція протягом 7-11 листопада в межах 9 секцій та 21 підсекції.